Вітаю на уроці української мови. Тема нашого уроку – прийменник як службова частина мови. Що ж таке прийменник? Прийменник – це службова частина мови, що виступає разом із відмінковою формою іменника, прикметника та числівника для вираження залежності її від інших слів у словосполученні. Вони не мають лексичного значення, проте можуть показувати разом із відмінковими формами іменника, займенника, числівника на місце, час, причину, мету, ознаку, кількість. Зверніть, будь ласка, увагу на речення «поді брові, вітер виє». Тут в цьому реченні прийменник «по» вжитий з іменником «ді брові» і указує на місце. Вони не бувають членами речення і з усіма частинами мови пишуться окремо. За походженням поділяються на непохідні, тобто первинні, наприклад, в, у, до, без, для, з, із, зі, зо. Похідні, вторинні, утворені від інших частин мови, наприклад, з-поміж, поза, заради, шляхом. Пропоную вашій увазі порівняти у нас два речення. Перше – квіти навколо хати. В цьому реченні навколо – це прийменник. І наступне речення – подивилася навколо. В цьому реченні навколо – це прислівник, подивилася куди. Тобто нам завжди треба звертати увагу на контекст. Отже, за готовою прийменники бувають прості, в, у, до, складні, утворені від кількох прийменників, наприклад, понад, за, з-поміж. Складені, вони утворені від кількох слів, наприклад, поруч, з, згідно з, незважаючи на. Складні прийменники, що починаються із, з, пишуться через дефіс, наприклад, за, з, над, із-за. Інші складні прийменники пишуться разом, наприклад, поза, поперед. Наступне у нас буде таке завдання. Нам треба записати речення і разом виконати синтаксичний розбір речення. Отже, записуємо речення. Поміж високими горами світило лагідне сонце. Записали. І так, у нас в цьому реченні сонце, імене, це плідне вираження іменником. Сонце що робило? Світило, це присудок виражений дієсловом. Від групи підне доставимо питання. Сонце яке? Лагідне, це означення вираження прикметнику. Сонце світило поміж чим? Поміж горами. У нас додаток вираження іменнику. Горами якими? Високими. Це означення вираження прикметнику. У нас наступне таке буде завдання. Із цього речення виписати прийменник поміж і виконати морфологічний розбір прийменника, тобто як частину мови. Поміж – це прийменник, службова частина мови. Цей прийменник складний, тому що складається із двох прийменників. Він ужитий з іменником в множині в породному відмінку. Отже, діти, сьогодні на уроці ми з вами розглянули прийменник як службову частину мови. Домашнє завдання вам потрібно вивчити параграф 35, повторити правила параграф 34 і виконати правило 474. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!